Щосуботи зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить і що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи «Кава з молоком» з Габріелою Масангою. Слухай на Радіо Київ 98 FM. Дивись на ютуб-каналі «Київ FM». Лакшері & спа – партнер проєкту «Кава з молоком», готель «Хілтон Деламан Селінгерм Різорт & спа». Вітаю усіх зі студії «Київ-ФМ». Це програма «Кава з молоком». І сьогодні у мене в гостях зірковий психолог, тренер особистого зростання, телеексперт Наталія Холоденко. Доброго дня! Всім привіт, привіт, привіт. Будемо зараз якось класно проводити час, я думаю, корисно. Так, хочу зробити комплімент. Дуже класно виглядаєте. Дякую. А як краще до вас звертатися? На ти чи на ви? На ти. На ти. Обов'язково. Окей. Ти знаєш, ти моя землячка. Так. Я теж з Черкаської області. Ага. Ти народилася в самих Черкасах? Так. Так. Так, в самих. Розкажи, яким було твоє дитинство? Ну, я народилась взагалі в приватному секторі Черкас. По суті, це село, яке приєднали до міста. Тому моє дитинство було таке дуже, ну, можна сказати, в якомусь смислі безперспективне, тому що ми там що садили картоплю, вирощували худобу, і я думала, що так живуть всі люди. Єдине, що мій тато завжди, коли ми щось мали робити, і мені не хотілося, він казав, ну, не хочеш працювати руками, треба працювати тоді головою. І він це постійно повторював, і, напевно, це визначило мій напрямок. Я зрозуміла, що треба вчитися, треба щось робити, тому що в мене таких здібностей до агрономії або виховання цих всіх тваринок, в мене їх не було. Для мене це завжди було дуже стресово. Я знаю, що твоя мама професійна спортсменка. Так, да, моя мама майстер спорту з греблі, і ще багато в неї там насправді нагород, а тато інженер, електрик, і тому все село ходило до нас все ремонтувати завжди. Тобто це завжди, ну там було дві освічені людини на районі. Це лікар-стоматолог, який всіх лікував, як швидка допомога, і мій тато, який всім все ремонтував. Тому що люди вважали, що якщо ти електрик, то ти все, взагалі все можеш відремонтувати, і телевізор. Візори, холодильники, що завгодно. Дитинство твоє було суворим чи все було дозволено? Були якісь рамки, за які не можна було виходити, наприклад? Мені здається, що в нас, в дітей тієї епохи, в нас були рамки, які встановлювали навіть не батьки, а взагалі суспільство. Да? Тобто були речі, які там неприйнятно було робити. Ну, наприклад, дідусями називали на ви. Там, навіть не обговорювалось якесь прохання від батьків там, зробити якусь справу, там, принести води чи ще щось. Тобто ти не можеш піти гуляти, поки ти це не виконаєш. І це питання не в тому, що це були такі батьки, це було таке, ну, наше оточення, так? Тобто, насправді ці рамки були, але дуже багато в чому ми були абсолютно вільні. Ну, наприклад, мене ніколи не контролювали, ми ходили на річку там з маличку, без батьків. Я тільки зараз розумію, що я б свою дитину ніколи б не відпустила. В одному інтерв'ю ти сказала, що мама тебе, коли відправляла, ти відпрошувалася на річку купатися, вона тобі казала, заходь, але ось так. Да, але не, да, вона показувала, докуди можна зайти йти в воду. Ну, насправді, це так наївно, напевно, було. Ну, такий був час. І в лісі так само, як ми з нього поверталися. У нас дуже великий ліс, і ми там постійно грали, там 2-3 дівчинки. Як ми повертались додому, це ж треба знайти дорогу. А за хлібом 7 кілометрів я ходила. І це в дошкільний період, це, тобто, 6 років мені було, 7, мені давали гроші, я йшла 7 кілометрів в одну сторону, купувала хліб і 7 кілометрів назад. І я ж знаходила дорогу весь час. Тобто з дитинства ти була самостійною? Ну, навіть не те, що самостійно. Ну, такі були умови життя. Тобто, це, ви розумієте, це те прекрасне, що я не ми можу... Ми домовилися на ти. Да. Це те прекрасне, що я не можу дати своїм дітям, тому що я вважаю, що все ж таки сформувати ну, якусь особистість там, з характером, коли тобі все дано, це неможливо. Тобто, я ж не буду спеціально зараз ховати там, від своєї дитини, не знаю, якусь їжу, чи якийсь одяг, чи якийсь комфорт, який вона отримує бонусом від моїх, просто моїх досягнень. Але це мої
свої досягнення. Якщо я хочу, щоб мої діти були успішними, тут ніяк не можна виховувати мажорів, які там звикли, що і квартиру їм куплять, і вони це знають з дитинства, і машину, і там на весілля дадуть гроші. Тобто я вважаю, що все ж таки, скажімо так, в родинах, в яких немає фінансових можливостей отак от забезпечувати дітей, там більше шансів виховати людей з якимись видатними результатами. Угу. Тобто в забезпечених сім'ях настільки низький, мені здається, рівень цієї ідеї виживання, бо це має бути якийсь природній талант. Ну, тобто все одно суворість ця має бути, і тільки від того, що тобі чогось не вистачає, ти починаєш прагнути кращого. А коли тобі всього вистачає вдосталь, то як ти можеш бути кращим? В тебе і так все краще вже є. Тому для мене це насправді таке дуже відкрите питання. І я думаю, як на кожному етапі, як створювати для своїх дітей умови для розвитку. В одному з інтерв'ю ти сказала, що з мамою стосунки були не дуже. Як зараз з мамою? З мамою стосунки дуже зіпсувались після мого розлучення, ага. Тому що вона такого ж покоління, коли це ж сім'я, і всі мають жити. Одна сім'я і на до смерті, на все життя, так. І тому ми там 2 роки майже не спілкувалися. Зараз, скажімо так, ми спілкуємось на моїх умовах, от я б так сказала. Тобто мені не можна давати поради, і я якось пережила в цей період те, що я відстояла все ж таки позицію, що я доросла людина, і або ми це приймаємо, і тоді окей, ми можемо спілкуватись скільки завгодно, або ми це не приймаємо, і тоді, ну, це не актуально. Тобто я зрозуміла, що я точно не готова там все життя якось виправдовуватись, чи я не знаю, чи якось жити якимсь таким сценарієм, який там буде схвалювати моя мама, або якось пояснювати, що не варто втручатись в якісь процеси. Тобто я зрозуміла, що мене це настільки робить нещасною, що тоді немає сенсу цього життя. І я ж з історії своїх клієнтів знаю, що і в 58 років приходять люди і говорять, я чекала, поки там я стану дорослою, і мама там вже перестане мене якось контролювати, mm-hmm. а мені вже 58, мама живе, і мене переживе, і продовжує мені давати настанови. Тобто це насправді, ну, така дуже відкрита тема в нашому суспільстві точно. Mm-hmm. Тому що з одного боку не хочеться ображати батьків, і хочеться, всім хочеться, абсолютно кожній людині жити там в злагоді і в мирі, а з іншого боку так багато цих питань, ну, які ніколи не будуть, на які не може бути однакового погляду і в батьків, і в тебе. Ну, окей. Неможливо. А якщо ти кажеш, що тобі не потрібна від мами порада, а якщо тобі потрібна порада, то ти до кого в першу чергу йдеш? Чи хочеш порадитися з кимось? В різних сферах це люди, які успішні в цій сфері конкретній, яка мене турбує. Тобто немає такого єдиного порадника чи єдиної порадниці. На мене дуже часто ображаються. Наприклад, там мій перший чоловік завжди говорив, ти ніколи не дослухаєшся, як я скажу. Я кажу, тому що ти в цьому там не успішний. Як я можу в цьому дослухатись? Я буду дослухатись в тому, в чому ти успішний. Тобто, ну, знаєте, ми всі претендуємо бути авторитетами в усьому, але це, напевно, трошки так нерозумно мислити. Тому, ну, ми товаришуємо з Дімою Карпачовим. Звичайно, що основний мій порадник – це Діма. Я йому дуже довіряю і дуже його люблю. Якби, тому я знаю, що він завжди так якось розумно, в міру все скаже. Це тому, що він теж психолог. І він може, можливо, дати хорошу пораду з точки зору психолога? Чи... Ну, звичайно, тому що ми якби в одній категоріальній позиції. Так? Угу. Тобто ми мислимо, у нас це нас і об'єднує, напевно. Так? Тобто те, що ми розуміємо, що люди-психологи, вони живуть трошки інакшим життям, інакшими цінностями, інакшими питаннями. Як ти прийшла в психологію? Я думаю, що насправді це було таке проведіння, тому що коли мені ще було 14 років, я подружилась з психологом в нашій школі, з Аліночкою, і потім так от ми з нею так склали стосунки, незважаючи на те, що в нас велика була різниця у віці. І потім вона мені сказала, що в тебе вийде, в тебе такі гарні здібності, ти могла бути психологом. Тоді це така незрозуміла була професія, але якось я так повірила, і, ну,
я чесно скажу, вже на момент, коли я вступала в університет, я чітко розуміла, чим я буду займатися. Тобто в мене було уявлення про професію, і я бачила, як багато студентів були розчаровані, тому що вони уявляли, що психологія – це щось одне, а це виявляється зовсім інше. Ну, наприклад, що не можна давати поради. А кожен себе там бачив мудрою совою, яка сидить і, знаєте, роздає так, ти зроби так, а ти так, а ти так. І ти тут приходиш на перший курс, перше правило, поради давати не можна. Все, такі обломи. Ти заради цих порад, щоб... А я думала навпаки, що психолог може давати якісь поради. Ні, психолог – це людина, яка створює простір для того, щоб ти сам собі давав поради. Щоб ти почув свої власні поради по відношенню до себе. Тобто це можуть бути консультативні рекомендації, наприклад, якщо це стосується виховання дітей, або якщо це якісь там кризи, розлади. Але от таких прямих настанов «підіть і зробіть так» – це категорично заборонено. І є у нас багато таких ще стереотипів про те, що має робити психолог. Наприклад, я часто чую ці жарти: «Ой, психолог, та й самі треба до психолога». І люди думають, що вони тебе цим образили. Ну, реально, це все одно, що я скажу: «Ой, теж мені спортсмен, та йому самому треба до тренера, до спортсмена». Ну, тобто, ну, звісно, треба. Ми, ну, це не та професія, відправляючи до цього фахівця, що я цього буду соромитись. Тобто, я проходжу там особисту терапію, це міжнародні стандарти, я їх дотримуюсь, хоч в Україні це ніхто не контролює, але ти зобов'язаний там 40 годин на рік пройти індивідуальну терапію, хоч ти хочеш, хоч не хочеш, хоч тебе немає запиту, або ти хотів би на цьому зекономити, але так правильно, і я цього дотримуюсь. Угу. Тобі психологія особисто допомогла в житті? Однозначно. Я завжди говорю, що це мій храм просто. Це настільки, отак настільки пощастило, що я в такому ранньому віці визначилась, і що я ризикнула. От тут, до речі, можу сказати про суворість моїх батьків. Вони абсолютно не розуміли, що це за професія, але мені ніхто ніколи не вказував, ким я там маю бути, чи ким краще бути. Ну, подобається, ну, спробуй. Тобто, от у них завжди така була демократична позиція. Якщо вони не розуміли якийсь мій вибір, вони просто не втручались. От я можу сказати, що це така дуже-дуже розумна стратегія збереження і стосунків з дитиною, тому що вона буде з тобою ділитись. Так, це класно. І в тому плані ще, що ну, дійсно, якщо ти, не знаю, майстер спорту з веслування, як ти можеш там визначати, чи є здібності до психології, чи до малювання в твоєї дитини? Угу. З якими проблемами зазвичай звертаються до тебе? Ну, дуже часто це, звичайно, що це сімейні конфлікти, або це особистісні кризи, тобто коли людина приходить до якоїсь межі і з'являється питання там зміни професії, хто я, де я, чому зі мною так відбувається, тобто ось такі в основному теми, і, напевно, це більш актуально. Я взагалі, особисто я люблю теми досягнень, тобто моя, незважаючи на те, що мої підписники дуже люблять теми сімейних якихось конфліктів і там хто кому як сказав, як реагувати на зраду, як виховувати дітей. Я люблю теми цілей, досягнень, результатів, психології бізнесу. Мені це дуже цікаво. Ну, мені це дуже цікаво, я в цьому бачу дуже багато ресурсу. Мені здається, що коли в людини вдається якась справа, вона вже не може бути ніколи одинокою, і вона дуже спирається на себе. Тобто це такий мій висновок з багаторічної роботи, що коли дві нереалізовані особистості приходять додому, і їм постійно не вистачає грошей, яка б у них не була любов, це просто дуже ненадовго. Коли люди спираються на професію, на досягнення, на результати, і, звичайно, ще виділяють якийсь час на стосунки, ну, в цих стосунках, ну, будувати щасливі стосунки можуть тільки дві щасливі людини. Тобто одна щаслива людина не потягне за собою іншу, як би цього не хотіла. Мають разом. Нагадаю, партнер програми «Кава з молоком» – готель «Хілтон Даламан Сарігерм Резорт енд Спа». Абсолютно нові люкс-номери і віли-будинки біля озера. Це приголомшливі номери площею 71 квадратний метр, оточені пишним зеленим садом. Готель «Хілтон Даламан Сарігерм Резорт енд Спа» чекає на своїх гостей. От заговорили саме про цілі, а як я дуже багато чую від людей, що вони ставлять собі цілі, але вони їх не досягають. Як правильно навчитися ставити собі цілі і йти до них? Треба, не, скажімо так, не обламуватися на якомусь етапі
моїх бажань. Моя теорія цілей – це покращити сферу життя якусь, яка для тебе є цільовою зараз, так, на 10%. Тобто всі хочуть завжди дуже радикально. От якщо ми вже йдемо в тренажерний зал, то там треба здохнути, і тоді ти, значить, молодець, ти вмився там потом, рівно один раз туди прийшов чи два. Вже думаєш, все. Да, і все, абонімент вже той лежить, як оберіг в кошельку. Але, тобто, коли ти робиш трошки краще, але на шляху до своєї мети, це відповідно набагато збільшує шанси підвищитися. Тобто ми маємо розвиватись дуже врівноважено. Люди завжди хочуть ривками, завжди хочуть все, а тепер я змінюю життя, викидаю все. І знаєте, от я раніше так робила, все, я роблю в будинку генеральне прибирання, і там на першій спальні закінчується ентузіазм, а ти вже все повивертав, і тобі треба назад це поскладати, і якось натхнення пропадає. Тобто я зрозуміла, що оці надриви, вони, як правило, і приводять до того, що ти якось втрачаєш енергію і розчаровуєшся. Тому треба сьогодні генеральне прибирання однієї полиці. Все. І категорично зупинитись на цьому. Окей, ну а якщо цілі там в професії, наприклад? Так само. Якщо цілі в професії, то як ти можеш рухатися? Якщо ми не навчимося ціль дробити на дуже детальні, ми не навчимось бачити свій розвиток. Тобто, якщо я хочу збільшити свій дохід в 10 разів за рік, це неможливо. Ну, це, якщо можливо, то це випадково. Тобто, статистично людина може збільшити свій дохід в 2-3 рази за рік, не змінюючи радикально своєї професії, там, своїх навиків, просто вміння це правильно подати. Тобто, щоб ця ідея до тебе прийшла, як і ще це саме, що ти вмієш, можна ще якось там реалізувати. А всім хочеться все, зразу мерседес, вертольот, будинок п'ятиповерховий. От, і через ці такі крайнощі, ну, в результаті ти якби знецінюєш свою мету і не робиш нічого. Тому в професії це так само. Якщо я хочу вивчити англійську мову, ну, треба кожного дня 3 слова, не 30, а 3. Тоді ти реально їх будеш вчити. Або хоча б 5. Одне. Хоча б навіть одне. Ви знаєте? Так, ну, от це всього стосується. І ми, до речі, на жаль, так ставимо цілі по відношенню до себе і потім до своїх дітей. Я завжди про це говорю. Я говорю, от коли ви говорите там дитині, не знаю, не гризи ногті, ми хочемо як? От я раз сказав, і на все життя він перестав це робити. Ну, ти ж сам собі клянешся кожний понеділок, що будеш спортом займатися і не робиш цього. Ну, чому ми хочемо від дитини, щоб вона з одного разу просто змінила якусь звичку, яка там сформована вже давно і яка там якогось ще невротичного компоненту. Тобто ми дуже хочемо радикальних змін від усіх, від себе, від близьких. І через це ми нічого не досягаємо. Коли ми хочемо маленьких трошечки змін, трошечки прибрати на підвіконні, гризи 9 нігтів з 10, от на один, от всі гризи, а 10 лишай. Оце вже прогрес. Тобто, насправді, ми не цінуємо дрібний прогрес, який дає потім дуже великі результати. А яка твоя ціль була, коли ти жила в Черкасах? Ну, ви знаєте, я жила в Черкасах дуже по-різному, тобто були дуже-дуже бідні такі періоди. В мене була мета, я зараз вже усвідомила значення цієї фрази, що люди не хочуть бути багатими, люди не хочуть, натомість вони не хочуть переживати про гроші. Насправді, в мене не було мети там стати якоюсь багатою, чи успішною, чи відомою. Просто такі були періоди, ну, часто складні фінансово, що мені просто хотілося стабільності. І потім, коли я налаштувала вже це як мету, і поки я прагнула до стабільності, я випадково перевершила свої очікування. Тобто це не було якась спланована акція там стати людиною з якимось гучним іменем, чи там якусь, не знаю, міс Всесвіт найрозумніша, чи ще щось таке. Тобто всі результати такі надзвичайні, це випадковість. Це трошки я перестаралась. От якраз дозуючи свій успіх і ставлячи такі дуже маленькі цілі, я в результаті досягла більше, ніж я могла уявити. Я тепер, напевно, теж прийду на ви, тому що мені не дуже ви до мене звертаєтесь на ви, а ми домовились на ти. Окей. Мені здається, для слухача і нашого глядача це буде некоректно з моєї сторони. Як завгодно. Я знаю, що коли ви приїхали в Київ, ви відразу потрапили на телебачення. Як цей шлях відбувався? Завдяки телебаченню, я знаю, що ви стали відомим психологом. Я знаю, зірковим. Що така теорія, вона постійно звучить. Ну, можливо, так для когось.
Насправді мене запросили на телебачення, тому що в мене вже був сайт і в мене вже були тури по Європі, тобто я була в своєму, в своїй професії, в своєму середовищі дуже успішно. Я вже заробляла достойні гроші і в мене там на рік було 5-6 семінарів в Європі. І саме тому мене на той період, коли мене запрошували на телебачення, телебачення запрошувало тільки людей-експертів, які вже в професії реалізувались. Тобто я не була шкільним психологом, якого там підняв якийсь проєкт. І ну, таке амплуа існує, що ти потім тебе люди знали. Тобто мене вже знали, я була дуже така прогресивна. Але, звичайно, в українському форматі це дало такі охвати. Ну, я вам хочу сказати іншу штуку. Тут не треба знецінювати роль телебачення, тому що найбільше, найголовніше, що мені дало, це надзвичайний досвід. У нас були дуже складні герої, і я розуміла, що можна пропрацювати десь в суперклініці 30 років і не побачити те, що я бачу за тиждень. Тобто, а саме кейси, це так само, як в хірургії, тільки коли ти оперуєш складні випадки, ти можеш потім працювати з будь-якими. Тобто, це для мене було цікавим, тому що я з наукового такого середовища, якби я жила в іншій країні, я думаю, що я б мала світове ім'я в іншому би форматі. Але в нас наука, ви знаєте, що вона не в такому стані надзвичайно складному, тому було прийнято рішення мною йти з цієї сфери. Тобто до телебачення вже була там кандидатом наук, потім я досягла результатів, що в мене були міжнародні семінари, ну, мої приватні, і потім вже було телебачення. Тобто до телебачення вже було дуже багато чого. Тому і до Києва я приїхала десь через 2 роки, я довго не наважувалась, тому що ну, є завжди зворотня сторона. Коли я почала зніматися, це займало дуже багато часу, і я втрачала дуже багато грошей. Тобто я від тієї стабільності, яка в мене вже була, я жила в Черкасах, в мене консультація коштувала $100 до телебачення, хочу це підкреслити. І повірте, на ці гроші в Черкасах, маючи житло і машину, можна було просто, ну, просто ні в чому собі не відказувати, ніколи. Ну, тобто так, от так. Найкраще все було твоїм. І мені було дуже комфортно, ніколи не було мети переїхати до Києва, взагалі ніколи, ні одного дня. Як Київ змінив ваше життя? Ви знаєте, мені досі складно в Києві. Чому? Тому що в тому оточенні, в якому я формувалася, з ким ми там дружили, в нас такі були дуже чіткі поняття. Свої, чужі і відповідні випливаючі з цього дії. А в Києві те, що я відчуваю, тут же ж дуже багато змішано людей з різних регіонів, кожного свої поняття. І мені тут не вистачає трошки таких, знаєте, традицій. Тобто, як на мене, багато, ну, в тому, знову ж таки, в тому форматі, в якому я спілкуюся, це не значить, що так всі люди живуть. Ну, тобто, така вічливості такої формальної багато, а щирості мало, ну, як для мене. Тому в мене зараз дуже вузьке коло. Тобто, я знаю людей там з шоу-бізнесу, які можуть, ну, свідомо робити неприємні речі і на наступний день просити рекламувати їхній кліп, знаючи, що я знаю, що там робились певні дії там проти мене. Тобто, от знаєте, так от, коли тобі дивляться в очі і в тупу роблять вигляд, що все нормально, тю, а чого ти, ти що, образилась? Ну, можливо, це не Київ, можливо, це шоу-бізнес, просто я в Київ потрапила зразу в шоу-бізнес. Як один колись мій знайомий сказав, шоу-бізнес – це кубло змій, які цілуються. Точно, Боже, ідеальне просто визначення. А для мене це настільки неприйнятно, що і в силу професії, тому що психологи – це якраз про щирість, да? Ну, от максимально, наскільки це можливо. Ну, тобто це про правду, навіть якщо вона неприємна. І ти вимушений якось з цим миритися. Ну. Але я думаю, що наш бізнес вже так стрімко загибається, що скоро змії почнуть перетворюватись на якихось інших тварин, тому криза, вона завжди знімає... Об'єднує і знімає оці зміїні шкурки. Знаєте? А я нагадую, що партнер програми «Кава з молоком» – готель «Хілтон Даламан» «Сарігерм Резорт енд Спа». Отель пропонує концепцію «Ультра все включено». Тут більше 500 розкішних номерів. З площею 300 тисяч квадратних метрів знаходиться в 20 хвилинах їзди від міжнародного аеропорту Даламан. В номерах є одна окрема вітальня і власна тераса. Кожен з видом на неймовірний басейн або з прямим доступом до нього. –
Отель пропонує 6 тисяч квадратних метрів спа, приватний піщаний пляж 650 метрів, аквапарки, 11 басейнів, 23 ресторани і бари, міні-клуб, конференц-зали та багато іншого. Готель «Хілтон де ла Манцарі Герм Резорт енд Спа» чекає на своїх гостей. На вашому ютубі ви багато розповідаєте про, про невпевненість, те, що багато жінок невпевнені, і я теж хочу підтвердити, що дуже багато українських жінок, вони невпевнені в собі. От саме як підняти самооцінку нашим найпоширеніше питання українським жінкам? Дивіться, ну питання самооцінки – це, звичайно, процес. Тобто якоїсь методики вранці там вмийся сльозами єдинорога і все в тебе буде самооцінка на все життя. Самооцінка – це дуже нестала величина, так само, як і манікюр. Ми не можемо його зробити раз і на все життя. Тобто навіть якщо в когось колись була хороша самооцінка, будуть періоди, коли вона буде падати, і це нормально. Просто, наприклад, я навчила за цим спостерігати. А багато хто дуже з цього приводу тривожиться. Тобто я знаю, о, зараз щось я себе вже не дуже там почуваю, не дуже мені подобається там, чи моє життя, чи мої результати, чи ще щось. Але ви знаєте, я вважаю, що є поняття набагато більш глибше і цінніше – це самоцінність. Тобто самоцінність, вона взагалі не передбачає оцінювання тебе. Тобто ти є, і це класно. Оце той стан, який діти до 3 років відчувають. І самооцінкою ми, як правило, себе постійно якось знищуємо. Да? Тобто постійно я такий, я не такий, чи я кращий за сусіда, чи я гірший за там якусь королеву Великобританії. Тобто самооцінка – це про порівняння себе з іншими, і ти в контексті інших. Uh-huh. А самоцінність – це про відчуття себе. Тобто коли тобі добре, от, наприклад, ти сидиш і дивишся там на березі моря на хвилі, яка різниця, яка в тебе самооцінка? Тобі просто добре. Тому я хочу орієнтувати людей на те, щоб ми шукали стан добре, а не стан я класний. Тому що багато людей пірнають просто в невротичність саме тому, що асоціюють себе з досягненнями. Це дуже неправильно. Тобто твоя машина – це не твої досягнення. І це не ти. Твоя квартира, там, прикраси – це такий бонус-плюс в житті. А чому не досягнення? Якщо людина, наприклад, працює все життя на хорошій роботі, і для неї було заробити гроші там на квартиру, на машину. Це є її досягнення? Ну, це, звичайно, це її досягнення, але як тільки це знецінюється, а знецінюється це дуже mm-hmm. швидко, і успіху є термін придатності, mm-hmm. це перестає під тебе підживлювати зсередини. Тому просто спиратись на досягнення не можна. Тому що це гарантовано буде завжди приводити до розчарування. Якщо ти був олімпійський чемпіон у 2006 році, вже сьогодні ніхто не згадає твоє ім'я. Ну, можливо, якогось одного олімпійського чемпіона ми згадаємо, але навряд чи всіх. Тобто дуже багато прикладів зірок, да, шоу-бізнесу, там 1.5 роки, хіти, всі хотіли, потім ніхто не згадає. Тобто спиратись на досягнення – це спосіб завжди бути незадоволеним собою. І у нас оця радянська така традиція, а якщо я буду задоволений собою, я нічого тоді не буду робити. Будеш робити? Тому що ти будеш робити не тому, що ти поганий і треба всім доказати, що ти класний, а тому, що ти навчився робити собі добре, а прогресувати – це теж робити собі добре. Я читаю книжку, навіть ніхто цього не бачить, це для себе я роблю, правильно? Це ж не тому, що це моє досягнення, чи я там завтра буду захищати дисертацію. Дисертація – це один із способів там перевірити такий екзамен здати, да? Чи ти дійсно там якусь інформацію засвоїв. Ну там багато, скажімо так, наукова діяльність – це теж форма шоу-бізнесу, точно можу це сказати. Це вид. Тобто висновок з того, давайте ще раз так обґрунтуємо, висновок з того, підняти собі самооцінку, є 3 правила, от так. Підняти собі самооцінку – 3 правила. Перше – не думати про самооцінку. Друге – робити собі добре, навчитись взагалі зосереджуватись без почуття провини, робити собі добре. І третє – думати, як ти можеш зробити собі ще краще. А куди ще краще? Але це не про те, який ти в контексті інших людей. Угу. Ти можеш бути не найдорожчим в своїй професії або сфері, але ти можеш бути реально задоволеним. Тобто зараз у нас епоха невротичних досягнень, коли якщо ти не схожий на блогера в Тік-Току –
да, там, чи там в Інстаграмі, чи ще десь в соціальних мережах, який виставляє тільки щасливі дні, щасливі миті, дорогі там якісь авто і ресторани, то ти не маєш права на щастя. От я хочу про це сказати, що, звичайно, якщо так себе порівнювати з кимось, не тому, що всі не можуть цього досягти, тому що всім цього і не треба. От є люди, яким реально подобається прибирати. Супер. Головне, щоб людина була в балансі, щоб в неї був час. Там, моя домогосподарка, мені здається, вона часто щасливіша від мене. Над нею менше висить якихось відповідальностей, обов'язків, тобто тієї інтелектуальної роботи, яку виконую я. Вона собі там тарілочки розставила і о 6 вже пішла додому, а я о 12 приходжу. І часто це вже не мій вибір, це вже така, це вже тебе затягує. Тому це все відносно. Я думаю, що це її вибір в професії. В одному з своїх відео ви сказали, що самооцінку можна навіть підняти, купити собі якусь річ. Але це знову ж таки про зробити собі добре, а не показати, ага, що я крутий. Тобто купити собі річ – це підняти собі настрій. Так, можна підняти таким чином. Ну, я просто про те, я не знаю, може, якого року ще ви відео ж дивилися. У мене я готуючись до нашого інтерв'ю, тому я на вашому YouTube-каналі дуже багато. Я зрозуміла, але теж все змінюється. Ну, я можу сказати точно, що так, всім хочеться. От що таке самооцінка? Це я класний на фоні інших. Але ти сам обираєш цей фон. Я зрозуміла просто це через досвід, що бути класним на фоні інших – це не завжди бути щасливим. Тому я все-таки за те, щоб людина, а щастя, воно завжди в балансі, воно завжди в тому, що ти можеш в декількох сферах підтримувати однакову температуру. Да? Тобто не тільки ти в кар'єрі, або не тільки ти в родині. От чому багато хто в декреті страждає? Тому що людина відчуває, що вона може ще щось, а вона виконує тільки одну функцію. І ще це ніхто не цінує. Я завжди говорю жінкам про самооцінку, до теми про самооцінку, що коли вам чоловік говорить, ну ти ж там все одно сидиш вдома, ну просто порахуйте, скільки коштує, наприклад, в Києві домогосподарка і няня. Просто це буде мінімум $1000. От ви економите сім'ї $1000. Просто відразу цими двома функціями. І саме тому, що це не цінується, саме тому вважається, що ти нічого не робиш, ти сидиш в декреті. Ти не сидиш в декреті, ти виконуєш дві професії, реалізуєш так, дві функції, які мають ціну на ринку труда. Тому треба розуміти, що на ринку труда так, хтось дорожче себе може продати, хтось дешевше, але приблизно $1000 точно на місяць ви економите для родини, а значить, приносите їх в сім'ю. От саме ми заговорили про родини. Зараз дуже багато сімей розлучаються. Да. Чи існує секрет хороших відносин, щасливих відносин? Дивіться, розлучаються – це теж про можливість будувати щасливі відносини. Я до розлучень відношусь позитивно, я не вважаю це трагічним. Я вважаю, що от те, як люди виходять з стосунків, це дуже часто трагічно, коли там це на роки затягуються якісь конфлікти. Тому що розлучення, воно дає можливості нам теж якісь. Воно не просто там все, крах, там всі вмерли. Чесно вам скажу, по суті, це за життя нормально декілька разів розлучитись. Чому? Тому що ми дуже змінюємося. Кажуть, 8 разів потрібно розлучитись. Да, 8, знає, вас, 8 разів – це американське дослідження, що після 8-го розриву стосунків ти вже можеш будувати здорові стосунки. Ну, так, вирахували. Чому? Тому що ми дуже прив'язуємось, ми дуже багато покладаємо на партнера, і кожен раз це дуже травматично. А так, це вже, знаєте, оце як в багато дітній родині. Тобто, коли одна дитина, навколо неї хоровод. Коли це в тебе перший чоловік, та там ти все для нього робиш. Коли він 9-й, напевно, вже ти трошки розумієш, наперед якісь ситуації, вже спокійніше. Ти кількісно бачиш, що, в принципі, плюс-мінус, там проблеми ті самі. Тебе це так не травмує. Тому це не значить, що всі повинні пережити ці 8 розлучень, але уявіть, що ви б їх пережили, як би ви ставились до тієї ситуації, яка є зараз. Набагато спокійніше. Тобто, питання в тому, що ми надаємо суперзначення якимось дуже банальним речам, да? Ну, і через це страждаємо. Тому не задача зберігати шлюб якомога довше, задача зберігати якість стосунків, не тривалість, а якість. Тому що я знаю, і ви знаєте, я в цьому переконана, багато шлюбів, ми 40 років разом, тільки 15 з них він живе на дачі, якби, і 13 з них в нього була коханка. І ми живемо разом 40 років. Тобто питання тільки в тому, як ви живете 40 років. Хоча є виключення, але як правило, статистично
це виключення. Я колись про це вже говорила, що кожен з нас, коли стикається з проблемами в стосунках, ми починаємо відчувати ну, якесь таке, якби безпорадність, якусь, напевно, і що ти якийсь не такий. І водночас я підкреслюю, що в усьому світі розлучень більше. Більше 50%. Так, так. Це статистика. І не можуть всі ці люди бути якимись дурними, нездатними до побудови стосунків, безталанними в родинних відносинах. Тобто це говорить просто про те, що це є статистична така факт, да? Це статистична норма. І нам би хотілося, щоб у всіх було там і вмерли в один день. А якусь, можливо, таку пораду дасте? Люди, коли розлучаються, вони один одного заганяють, як то, скажімо так, в угол, з якого не можуть вибратися. Я можу, сказати пораду? Із досвіду власного про розлучення, що треба програти. Однозначно, чим раніше ти програєш, тим менше ти втрачаєш. Тобто проблема в тому, що а якщо він ще пішов до іншої, то він вже переможеться, ти програла. А якщо там на ньому написано, записано на його маму машина, а на тобі нічого. От треба програти максимально. Тоді ти легше, швидше з цього виходиш. До тих пір, поки ви щось намагаєтесь один одному програти? От програти, це мається на увазі, так, окей, йому краще, мені гірше, так, окей, він знайшов там якусь... Ну, це легко сказати. Ви знаєте, я програла абсолютно 100%. Я програла, і тому зараз я можу спілкуватися з колишнім чоловіком. Тобто, якби я хотіла, у мене були можливості там поставити, можна сказати, на коліна, да, тому що в мене і зв'язки там, і плюс, ви знаєте, що в нас всі закони на стороні мами, можна там подавати на аліменти 50 років, він буде ходити по залах судових засідань. Але я програла, от я була не згодна з тим, як він там розділив майно, як гроші там з ячейки пропали, і з тими, з іншими, з п'ятими, але зараз ваш чоловік фінансовий директор. Але я до цього всього ставлюсь як до емоційної такої трагедії, яка сталася в його житті, і коли людина в поганих емоціях, вона робить погані вчинки. І взагалі я вважаю, що той, хто йде стосунки, він має більше заплатити. Ну, тобто, це моя це така хороша філософія. Така порада, хто йде стосунки, має більше заплатити. Да, ну, тобто, ти розумієш, що це ти взяв на себе цю відповідальність, ну, просто стосунків шла я, тому я вважаю, що ну, він же ж мене там не кидав. Інша справа, що для того, щоб людина пішла стосунків, для цього теж можуть бути певні якби, причини, але ти приймаєш рішення, ти за нього платиш. Взагалі, я за шлюбний контракт, насправді. Його в шлюбі також теж можна підписувати. Треба знаходити просто аргументи, чому. Дуже часто це може бути захист майна, там, коли все розподілено у випадку, якщо в бізнесі вашого чоловіка щось не так, то вас все не конфіскують, бо частина йому не належить там, і тому подібне. Тобто це все треба там, вже під конкретну ситуацію підганяти філософію, але я за шлюбні контракти, тому що коли люди розлючені один на одного, і коли діють емоції більше, ніж здоровий глузд, я знаю дуже багато сімей, де на тему аліментів там тривають суди, а на ці гроші, які витрачені на адвокатів, вже можна було просто дві квартири купити дитині, просто дві. Тобто так хочуть сильно всі допомогти дитині, що в результаті це все просто йде на з'ясовування емоційних своїх питань. Тому, напевно, секрет успіху в тому, що і при розлученні програти, і взагалі вміти програти. От вміти не доводити, що б то не стало до кінця свою правоту, тому що інколи це не має значення. Особливо чоловіки, чесно, ми їх так переоцінюємо, вони ж не такі злопам'ятні, як ми. Ну, він там щось сказав, щось не так зробив, він вже це три рази забув. Нам стосовно цієї теми треба робити окрему програму. Так, у нас не так багато часу. Я ще хочу поставити кілька запитань. І сьогодні в інстаграмі я написала, що сьогодні в мене в гостях Наталія Холоденко, і дуже багато підписників вам поставили запитання. А партнер програми «Кава з молоком» – готель «Хілтон Даламан Царігерм Резорт енд Спа». Це місце, де справжня турбота і гостинність поєднуються з сучасною і традиційною архітектурою всередині неймовірного пейзажу Царігерм. Готель «Хілтон Даламан Царігерм Резорт енд Спа» чекає на своїх гостей. В одному інтерв'ю ви сказали, що не рахуєте гроші, а коли їх рахувати,
постійно, то вони будуть не так приходити. Це в моєму, конкретно в моєму житті. Не знаю, як тому, інших людей. Тому тут інше. Топ-5 порад, як стати багатшим. Це так швидко не можна розказувати. Це теж тема для програми. Перше, це перестати засуджувати високі ціни. Тобто це крок номер один. Друге, це почати захоплюватись багатими людьми, якимись конкретно, які вам подобаються. Uh-huh. Тому що ти не можеш стати тим, що ти засуджуєш. Uh-huh. Якщо ти засуджуєш багатих, ти ніколи не станеш багатим. Третє, якби шукати історію успіху. Uh-huh. Людей, які там в якомусь пізньому віці досягли якихось надзвичайних фінансових результатів, тому що треба створити таку філософську базу для того, щоб ти сам повірив в те, що це можливо. Четверте – це вчитись. Звичайно, це слухати дуже багато зараз безкоштовного контенту скрізь спікерів, всіх, які щось говорять про гроші. І п'яте – це аналізувати, що ти реально вмієш і як це можна продавати дорожче. Тому що дуже часто люди хочуть радикально змінювати професію, а часто вони недозаробляють не тому, що вони недостатньо знають чи вміють, а тому що недостатньо позиціонують, недостатньо презентують. Вибираючи між, я не знаю, навіть домогосподаркою, яка вміє говорити красивіше і яка там ледве пояснює, що вона хоче сказати, то ти завжди будеш обирати того, хто кращий. Тому питання все ж таки розвивати ті прості штуки, такі як спілкування, як вміння сформулювати те, з чим ти не згодний, або те, чого ти хочеш, таким чином, щоб хотілося дослухатись до тебе. Окей. 5 – це дуже багато. Так, хочу поставити запитання, які написали в Інстаграм. Який стиль житті должен бути у мужчини, щоб добитися успіху? Будь-якої людини має бути стиль життя близький до того, куди ви прагнете прийти. Якщо ви хочете жити як багаті, треба ходити в ресторан, де, можливо, у вас є гроші тільки на каву, але треба звикати до іншого рівня, щоб з часом ти просто енергетично доєднувався до цього, і це стало природнім чимось для тебе, щоб потім ти зайшов в якусь там простеньку кафешку і зрозумів, що ні-ні, ти звик до інших чашок, до іншої подачі, і те, як людина витрачає, це напряму впливає на те, як людина заробляє. Окей. Як правильно вибрати психолога, пишуть? Ой, дуже складне питання, тому що ніякі там ні ліцензії, ні дипломи, ні гарантії результату. Я думаю, що один з головних критеріїв – це коли ви просто відчуваєте, що вам зрозуміло з цією людиною, що ви робите. Угу. Що ви її не боїтесь, вам не соромно задати запитання, ви не хочете перед нею виглядати кращим, ніж ви є насправді. Тобто, такий дуже природній спокій поряд. Нужно ли делать семейный бюджет? Если нет, то почему? Я думаю, що це залежить від фінансових можливостей родини. Коли це гроші впритик, то, звичайно, його варто робити. Uh-huh. Якщо це досить заможня сім'я, в мене немає сімейного бюджету, ми там якось тратимо, то й тратимо. Приходить ідея в голову, вроді геніальна, а на слідуючий день кажеться, що це фігня. Почому? Треба пробувати реалізувати, навіть якщо на наступний день. Тобто це такий формат знецінення себе, і треба просто пробувати реалізувати навіть ту ідею, яка на наступний день здається, що вона не дуже доречна. Угу. Це просто такий процес діяти за себе і чути себе. Угу. Дуже багато питань всі не поставлю. Останнє. Сучасна жінка це? Сучасна жінка – це людина, в якої дуже багато можливостей. Клас. Клас. Я дякую, що ви знайшли час, прийшли до нас на ефір. Це була програма «Кава з молоком», і сьогодні в мене була в ефірі психолог, тренер особистого зростання, телеексперт Наталя Холоденко. Я кажу вам чао і зустрінемось рівно за тиждень у цій же програмі. Щосуботи зранку до Габріели Масангри завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи «Кава з молоком» з Габріелою Масангою. Слухай на Радіо Київ 98 FM. Дивись на YouTube-каналі «Київ FM».
Luxury & Spa – партнер проєкту «Кава з молоком», готель «Хілтон Деламан Селінгерм Резорт & Спа».